можу забути цьому крамареві судовий спір з Домом Божим. Хоч він тепер твій сват, але безбожникам я не прощаю. Я прошу, заради Насті, заради твоєї братаниці. Не хочу, щоб Дропан потім чванився. Я отсудив від отця Йована землю церковну, а він повінчав мого сина. Скажу тобі правду, я і їхати на весілля не хотів, щоб цим крамарем не бачитись. Не будемо про це сьогодні говорити. Та ти, Луко, не знаєш, з ким ти родичаєшся. Такі, як твій сват, нашу церкву розорили, наш край нівичать, шарпають, шматують, розтягають на всі боки. Зараз такий час, коли коло церкви треба гуртуватися, та кожен про свою користь дбає. Ти знову про своє. Так, і про твоє теж. Я не раз казав і зараз скажу. Мусимо думати, аби було інакше. Навіки слава. Церковні землі загарбали старости, ксьонзи. Татарські набіги дихати не дають. І ніхто тим не журиться. А чому? Адже село зовсім збідніло. І міщанам не легше. Польська шляхта хоч і носиться зі своїм гонором, але торгівлю повністю забрали у свої руки. Все тепер у їхній волі, а ми тільки ворогуємо між собою. І коли це скінчиться, а хіба я Насті голою віддаю? А знаєш, чого мені варте це весілля? Один лікоть оксамиту – 20 грошей, пандашу – 35. Печена щука – 2 гроші, а короб і того більше. Бутиль вина – 40, фунт шафрану – 70, камінь перцю – 300. А ще на людях треба завтра якось там виглядати мені і моїй жінці. О, Господи, Боже мій. Хіба я тебе не розумію, брате мій? Закінчились. Дівчатка, принесіть іще. Спасибі. Вже досить жовтих, давайте блакитних. Не треба, досить. Страх, як боюся, щоб не знав про циганку батько. Але дівчата усі ворожать, хіба ти гірше? Всі та не всі. Церква забороняє ворожіння. Боюся, батько буде дуже гніватись. А йому ніхто і слова не скаже. Якщо хочеш, я можу піти до ворожки і сказати, що ми не прийдемо. Не треба. Ворожити? Казати циганці. Мій сват, а твій майбутній тесть любить приказку. Не спішися, бо не знати вранці, що буде ввечері. Що має бути, те й буде. А нам що? Аби діти щасливі були. Та батьків поважали. Дочекалися шани. Мало йому було дівчат у Львові. Так ні, треба було в Рогатині знайти, та ще й без приданого, та ще й попівного. Ой, Василю, ти знову починаєш. На весілля їдемо.
Все вже, все. І ніколи цим не дорікай. Кого він вибрав, той нам люба буде. А твого добра вистачить і на наш вік, і на його. Маєш одного сина, то терпи. Як б ти завзято хотів випхати її за якогось убогого? Щоб вона зазнала біди, як і її батько? Я завзято? Завзято хотіла твоя дружина йти. А я повірив, коли присяглися, що віддасте Настю в монастир, то так і буде. А у вас як тривога, так до Бога. А Бог милував заміжжя. Ти думаєш, що я тепер позбувся тривоги? Хіба не болить у мене серце за дитину? Як? Як я можу зламати її волю? Ну, не хоче вона у монастир. Хіба ти сам з нею не говорив? Хіба не просив? Що я? Ти батько, тебе мусить слухати. Липнемо ми до слабостей мирських, як мухи до меду. Не волити я її не буду. У мене одна дочка. У ляхів навіть магнати за честь собі мають, коли з їхнього роду у монастир іде паночка. Тому й зверхність над нами мають. Їхній народ шанує свою віру, бо пошану верхів до неї бачить. Од віри сила. Як ти вмієш говорити? А я от про свій край скажу. Зубожує наш народ. І чекати рятунку нема звідки. Не гоже, брате, нам звалювати усю вину на наших ворогів. Це пусте. Сам знаєш, таки порохнявіє наша сила. Якби ж то ми хотіли самі за неї дбати, але інакше, ніж нас учили. Ось де правда. І не минути нам Божої кари за те, що ми ту правду закриваємо. Увага і покора Аллаху і його наміснику на землі, повелителю правовірних, халіфу часу, падишаху всіх мусульман, Селіму Грізному. Хай живе наш повелитель в радості. Ти сказав в радості? То, може, ти привіз мені радість з Каїра? Що ти зловив підлого зрадника престолу і привів його мені? Ні, мій повелителю. Ну, тоді ти приніс мені його голову. Настроми її на списа і вистав на морі Баб і Гумайон, аби кожний бунтівник знав, що його чекає. Така моя наука для непокірних. Чого ж ти мовчиш? Ну, говори, потіш мене здобутками своєї перемоги. О, великий падишаху, бунт ми придушимо. Дай тільки час і... І що тобі ще потрібно? Певно, золото. Ні, мій повелителю. А що? Свіже військо. Мої воїни виснажені. Цілих 3 місяці не мали перепочинку в пустелі.
А що скажеш ти, Пірі? Хай пробачить мені Ізмаїл Паша, але мені здається, що крім війська треба поміняти і воєначальника. Мені здається, Ізмаїл Паша втомився, до того ж і роботи у Великого візира вистачає. Звели мені, мій повелителю. Я придушу цей бунт негайно, чого б це мені не коштувало. О, повелителю правовірних, може мені поїхати, щоб домовитись з ним? Він мусульманин і має знати, що йому не оминути кари Всевишнього. І тільки повне каяття може врятувати Тепер він його. думає не про кару Всевишнього, а про те, що з ним буде, як ми придушимо бунт. Може йому пообіцяти? Ні. Ніколи. Ні за що. Навіть легкої смерті я йому не можу пообіцяти. Тому що це було б поганим прикладом для моїх васалів і намісників. А ти, Ібрагіме Паша, чого мовчиш? Нічого сказати? Є, мій повелителю, але ви не удостоїли мене запитанням. Маю честь не так давно засідати з вашої волі в дивані, і тому, мій повелитель... Говори. Говори, я дозволяю, мене не цікавить твоя скромність, як маєш мудрість. Говори. Думаю, мій повелителю набагато простіше, дешевше. І найголовніше, надійніше не воювати з непокірним Аліага, а підкупити його воєначальників. Як просто. Мудро. Мудро. Ні, це не буденна порада. Це порада достойна Великого візира. Візьми, Ібрагім Паша, із скарбниці золота, скільки треба, і негайно в Каїр. І у кайданах приведи мені противного Аллаху зарадника. А я подумаю про тебе. Подумаю. Якої посади варта твоя мудрість? У великого падишаха більше немає повелінь до свого дивану. Ідіть і виконуйте його волю, бо це є воля Аллаха, висловлена устами падишаха. Пресвятая Діво Марія, не залиш нас молитвам своїм і в житті під час смерті нашої. Господи, прости мене грішну. Господи, прости мене грішну!
Настя! Настя! Настуся! Настя! Настя! Степан, Це я. чого ти тут? Я йшов за тобою всю дорогу від самої церкви. Настя, Чому? Для чого? бо я люблю тебе. Сідай, парубче, до нас на воза, а то скажуть, загубили жениха. Дякую, пані Марто. Степане, змилуйся над нами. Посміхаєш, ніби твоє весілля без тебе відгуляє. Ой, ти кістки розтрясем, їй Богу! Як же ми танцювати будемо? Рогатині нас засміють. Скажуть, приїхали зі Львова, щоб тут поспати. Не чіпляйся до хлопця. Йому зараз папороті. Дякую, пані Марто. Треба порадитись зі Степаном. Отже, він погодиться. Невже? Він для тебе все зробить. Знаєш, тільки зараз зрозуміла, що ми розлучаємось назавжди. Розлучаємось? Але чому, Іринко? Чому назавжди? Хто тобі таке сказав? А як ти думала? Їдеш до Львова і все, кінець. Кінець нашій дружбі. Та ні. Та ні, ну який кінець? Як ти можеш так говорити? Львів від нас не близько. Та я навіть не хочу слухати про це. Але ж Львів не близько. Але й не так далеко, щоб ми не бачились. Будеш до нас приїздити. Ми зі Степаном будемо вельми раді тебе бачити. Поки не заміжня, сама. А потім з чоловіком. А може, хтось з львівських хлопців тобі сподобається? Вийдеш у Львові заміж, як і я. І ми будемо з тобою бачитись кожного дня. Щоби мені поталанило знайти такого чоловіка, Якого? як Степан. Ой, здається, їдуть. Боже мій. Їдуть.